Майже 250 тисяч тонн благодійних вантажів. Саме стільки допомоги протягом минулого року везли через Волинську митницю. Найбільший ажіотаж був у березні. Тоді за добу оформляли тонни продуктів харчування, одягу та засобів гігієни, а також медикаментів та лікарських засобів, військового обладнання та дизельного палива. Найменше товарів за добу, а це 16 тонн благодійних вантажів, оформляли у вересні. Адже тоді через блокування польськими перевізниками пункту пропуску Дорогуськ робота митного поста Ягодин була паралізована, тому гуманітарну допомогу в цей період везли лише через Устилуг. До слова, серед загальної маси, яку оформили волинські митники минулоріч, найбільше автомобілів. Їх везли 11 тисяч 690 одиниць.